Вітаю, в студії Артем Мороз, і зараз я вам покажу, як змінилася оперативна ситуація станом на 12 травня. Нагадую, дайджест новин з фронту виходить в прямому ефірі після випуску новин о 17-й годині. Поїхали! Протягом минулої доби, за інформацією Генштабу, противник завдав 6 ракетних ударів, зокрема по містах Слов'янськ, Костянтинівка та Запоріжжя. Крім того, зафіксовано 59 ворожих авіаційних ударів та 95 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Найважчі бої тривають в Бахмуті. Там наші захисники не тільки міцно тримають оборону, а й відбивають Кацапюр назад. Унікальне відео зі штурмом під Бахмутом із GoPro бійця 1-го штурмового батальйону 3-ї окремої штурмової бригади. В один момент поряд падає ворожа граната. У наших воїнів легкий 300, але попри це штурмові дії не зупиняються. І наступна граната уже від наших воїнів потрапляє чітко у бліндаж росіян. Разбегаемся, заходим! Атлет! Атлет! Вперед! Той самий бахмутський напрямок. Відео уже від 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Edelweiss». Хлопці беруть в полон одного потеряшку, якого привезли та кинули в посадці вагнерівці. Бігом, блядь, виходь, руки до гори! Виходь сюди! Сюди бігом, блядь! Ближче сюди йди, я сказав! 912-й, взяли полоненого. Мобілізований, вас я кинув, вчора сюди. Понятно! Броник скидай, нахуй! Стоять! Скільки людей? Не стріляй, скільки людей там? Мужики, броник бросив! Скільки там людей? Я один, мужики, отвечаю, правда. Знищення російського панциру С-1 на Бахмутському напрямку артилеристами із 45-ї бригади в співпраці із 132-м розвідувальним батальйоном. Ракетно-пушечный комплекс «Панцирь С-1» – лидер в своем классе зенитного вооружения. Он способен обеспечить защиту от любых современных средств воздушного нападения. Гаряче і на Вугледарському напрямку фронту. Зачистка позицій орків воїнами 72-ї бригади. До вашої уваги. На півдні наші воїни знищили ще одну русняву аналоговнєччину. Виявляється, що гіацинт Б дуже чудово підходить для влаштування фаєр-шоу. А якщо знищувати російські гради, то елегантно та витончено, як це роблять чорні запорожці. Дуже приємне відео в нашому ефірі. Все, як ми любимо. Горить, палає техніка ворожа. Рідна Україна переможе. Кадри звільнення української землі від супостата російського. Працює загін спецпризначенців Національної гвардії України «Омега». Та ще й під запальний саундтрек. Дивімось.
Тимчасово окупованому Маріуполі невідомий камінь зніс хлібало пам'ятнику Леніна, який окупанти встановили після захоплення міста. Місцеві чудово розуміють, що Росія – окупанти та чекають на звільнення. І до хороших новин з боліт. Білгородська Народна Республіка. Прокидаємось! До вас завезли вечірню вибухову дискотеку. І ще новини з Томської області. Пенсіонерці замість привітання з Днем Побєди прийшло запрошення стати найманкою в ПВК «Вагнер». Щось у Пригожина не тільки знарядний голод, походу тотально закінчується і м'ясо. До речі, щодо м'яса. 750 окупантів за минулу добу потрапили в чорні пакети завдяки сумлінній роботі Збройних сил України. А на цьому в мене все. Нехай пропутінські народи не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить.